się, znudzi ciemnią pachnę wanilię, jak oderwać to życie od trwogi. Te dni jak małe bożki w oliwkowym lesie, wyrosły z nich dorosłe wołki. I ogień opalił sosny z żelistych uniesień. Так і тоді, матко, болі вятру колець вбити в 20 єще, кеди умем юж найтрудніше слово. На пікнілтом столі умером квяти сухе деські трумі. Душі лаз дажень бжорослих не в'єць. Матко, єще єдним ушмяхом шпежет лаз 20, вже вручми з рук для свята, дєцце.